Ще 17 слуг народу написали заяви на складання мандату народного депутата, повідомив Давид Арахамія. Звільнятиме депутатів лише з медичних показників. Цікаво, яких? У грудні Комітет виборців України повідомляв, що щомісяця Верховна Рада втрачала по одному депутату. Головні причини складання мандатів – скандали, кримінальні провадження і бажання загубитися. Останнє прорідження рядів у Раді було 8 грудня, коли депутатських мандатів позбавили одразу 3 обранців народу. Це Максим Єфимов із відновлення, пов'язаний з забороненою ОПЗЖ, Дмитро Шпенов та Віталій Данілов із Батьківщини. Нагадайте у коментарях, як називають тих, хто першими тікає з корабля?